продовжуємо інформаційний четвер на каналі «Поділля Центр». На часі новини. В студії Олена Кименяш. Вітаю. Адмінсправу виконуючого обов'язки голови одного із міськрайонних судів області розглядатимуть в апеляційному суді. Чоловік задля отримання посвідчення учасника бойових дій влаштувався на роботу в одну із військових частин, повідомила речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак. Під час відпустки, яку суддя брав за основним місцем роботи, підпрацьовував теслярем, а згодом поїхав на 2 місяці у зону АТО. ВО голови суду інкримінують порушення встановлених законом обмежень щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності. Період відпустки, яку брав, власне, з 3 частинами, з 18 серпня по 24 жовтня 2017 року працевлаштувався у військову частину на посаду теслер 2-го розряду відділу матеріально-технічного забезпечення, з якої, власне, на 4-й день вибув відряджений на 2 місяці в район проведення АТО. За вказаний термін він отримав винагороду у військовій частині за виконану роботу, тобто зарплату, в сумі понад 10 тисяч гривень та понад 85 тисяч гривень заробітку від територіального управління Державної судової адміністрації України. Виконуючому обов'язки голови суду вже вручили копію адмінпротоколу. Його також направили в апеляційний суд області для розгляду по суті. Дату засідання ще не призначили. Якщо провину служителя Феміди доведуть, він може сплатити штраф від 3 до 5 сотень неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією отриманих виплат від роботи за сумісництвом. До інших тем. Перший енергоблок Хмельницької АЕС підключено до енергомережі після планового ремонту. Роботи тривали 93 доби – з 7 листопада минулого року до 7 лютого. Нині на Хмельницькій атомній працюють обидва енергоблоки, повідомляють в інформаційному центрі ХАЕС. Нагадаю, національна компанія «Енергоатом» ухвалила рішення про підготовку блоку номер 1 Хмельницької атомної до продовження терміну експлуатації у понадпроектний період. У зв'язку з цим цього року передбачено зупинку енергоблоку на тривалий ремонт. 280 породіль Хмельницького не заплатили за пологи у цьому році. Необхідними медикаментами та матеріалами їх забезпечили у міському перинатальному центрі. У попередні роки це обходилось вагітним у понад 1000 гривень. Нагадаю, з 1 січня на пологи з Хмельницької скарбниці виділили 1 мільйон гривень. У розрахунку 240 гривень на звичайні пологи та 1300 на кесарів розтин. На сьогоднішній день ми забезпечуємо пологи, кесарський розтин в повному об'ємі. Після пологів, після операційний період деякі медикаменти докупляють жінки. Туди входять ті медикаменти, які ми використовуємо при пологах і після кесарського розтину. Операційні покриття, медикаменти, повністю забезпечення наркозу, шовного матеріалу, повністю все, жінка нічого не купляє. Але бувають пологи, які ми затратимо трошки менше, трошки більше, в залежності від того, яка патологія ще є у жінки, акушерська патологія чи екстрагенітальна патологія, стан жінки. Наша кореспондентка наразі працює у міському перинатальному центрі, тож докладний матеріал про забезпечення породіль усім необхідним дивіться у наших наступних випусках. 3 нові автомобілі отримали в Ізяславському районному центрі первинної медико-санітарної допомоги. За словами головного лікаря закладу Сергія Літвінчука, автомобілі, кожен вартістю 199 тисяч гривень, придбали за кошти районного бюджету. Раніше медикам доводилося добиратися до пацієнтів попутним транспортом. 2 автівки їздитимуть на газу, що дозволить економити кошти, каже головний лікар. Порядок створення батьківських комітетів у школах планують змінити. Це передбачає проект закону профільного міністерства про загальну середню освіту. Точніше, документ деталізує такий порядок. Керівник освітянського департаменту області Олег Фасоля каже, нині шкільні батьківські комітети мають більше прав, аніж раніше. Утім, зауважує, в краї немає жодного міста чи району, де б не виникали проблеми з батьківськими комітетами. Йдеться про збір грошей на ті чи інші шкільні потреби. Займатися фінансовими питаннями вчителі вважають некоректним, а думки батьків з цього приводу різняться. Тему досліджувала Ірина Аріон. Хмельничанка Алла Пастернак керує батьківським комітетом класу, де навчається її дитина 4-й рік поспіль. Каже, суперечок через кошти на зборах не виникає. У нас ніколи не було це обов'язковим.
Це було за бажанням, якщо раніше це і було. Зараз фонд школи вже давно ніхто нічого не здає. Вирішувати фінансові питання у школі вдається завдяки благодійникам, запевняє голова батьківського комітету школи Михайло Нечеснюк. Коли мене обрали головою батьківського комітету, я дав слово, що ні жодної копійки з кишені батьків не буде здано в шкільному нашому закладу. Класний керівник Світлана Янюк розповіла, саме батьківський комітет бере на себе фінансові питання, котрі педагогові вирішувати некоректно. Вчитель не має цим питанням займатися. Вчителі є інші обов'язки, і я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони мене в цьому не залучають мене до таких питань фінансових. Ця мама проти існування батьківських комітетів, бо, каже, саме цей орган займається поборами з батьків. Це структура, яка тільки збирає гроші на все. Більше батьківський комітет не займається нічим. Випадки, коли навчальні заклади керують фінансовими потоками, прикриваючись батьківськими комітетами, не поодинокі, каже директор обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Практично, напевно, немає жодної з адміністративної одиниці, де б не було певних сигналів про те, що щось відбувається не так. Не можемо говорити, що батьківська громадськість абсолютно всюди є такою, яка призводить тільки до якихось там скарг там чи порушень. Батьківська громадськість у своїй переважній більшості вболіває за своїх дітей, за якісну організацію навчального процесу. Нині батьківський комітет має більше прав, аніж раніше, вважає Олег Фасоля. Новий закон, навпаки, на мою думку, значно розширює повноваження батьківської громадськості. Зокрема, стаття 52 закону України визначає батьків як одними із учасників освітнього процесу. Батьківські органи мають право брати участь в забезпеченні управління навчальним закладом. На думку голови громадської ради при департаменті освіти Хмельницької міської ради Андрія Попика, саме батьки мають вирішувати доцільність створення таких органів самоврядування. Деякі школи є такі, що там вже і проєктори плазму зробили в клас, а мамам деяким все мало і мало. Нічого кардинально не зміниться від цього, поки батьки здебільшого не будуть проявляти власне активність не в плані збору коштів, а в плані навчально-виховного процесу своїх учнів. Ірина Аріон, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Другий фестиваль патріотичної пісні «Ми, українці» відбудеться у Хмельницькому. У заході пам'яті героїв Небесної Сотні візьмуть участь українські письменники «Брати Капранове», київський гурт «Рутенія», народний артист України Володимир Смотритель та бард Ігор Білий. Відбудеться захід 23 лютого о 18:30 в обласній філармонії. Вхід вільний. Цього року ми будемо проводити цей фестиваль у обласній філармонії. Серед гостей, як і відомі музиканти, так і волонтери і барди, які виїжджають неодноразово на схід в зону так званої антитерористичної операції. Цей фестиваль уже занесений до плану заходів управління культури на 18-й рік. Я думаю, ми будемо його планувати як щорічний такий фестиваль, який присвячений героям Небесної Сотні. До спорту. Бронзу чемпіонату України з вільної боротьби серед чоловіків і жінок віком до 23 років здобула хмельничанка Христина Шостацька. Третьою вона стала серед дівчат вагової категорії 68 кілограмів. За крок до медалі зупинилась хмельничанка Ганна Войтова. У неї четверте місце у вазі 55 кілограмів. І це все наразі, а ми продовжуємо стежити за життям Хмельниччини, додамо новин вже о 17:00, тоді побачимось.